всім привіт! З вами, як і завжди, канал «Будні свиноводи». Я Тітаренко Олександр, і всіх вас я надзвичайно радий бачити на своєму ютуб-каналі. Друзі, зараз відправляємося разом з вами до тата на господарство, тому що та тема, ті тварини, про яких ми сьогодні будемо розмовляти і говорити, вони знаходяться безпосередньо у нього на фазенді. Ну, а далі на вас чекає приготування комбікормів для наших кроликів, тому додивляйтесь відео до кінця. Обов'язково там трішечки розкажу вам про раціон саме того комбікорму, який ми їм будемо готувати. Ну, а зараз відправимося до них, тому що певні проблемки, я би так сказав, у нас виникли, навіть біда. Що за біда? Зараз більш детальніше вам розкажу. Так, друзі, як ви бачите, знаходимося зараз біля наших ушастиків. І якщо говорити ось про біду, про нещастя, яке я вам трішечки раніше анонсував, вчора, друзі, пропало у нас троє кроликів, і в принципі, все вказує на те, що це якраз і є ота геморагічка, яку ми досить нещодавно разом з вами профілактували, і всі кролики наші були проколені цією вакциною. Знову ж таки, як воно буде далі, тому що, ну, досить, я би так сказав, ну, бентежно, тому що, ну, це така проблема, це така зараза, що вона кожного року наше господарство торкається, іноді в більших масштабах, іноді в менших масштабах. Ну, знову ж таки, як для нас, тому що я неодноразово говорив, що, ну, кролики у нас суто для своєї сім'ї, там 30, 50, 70 голів, які ми тримаємо суто під наші потреби. Це ні в якому разі там не окрема галузь бізнесу чи ще щось. Це просто тваринки, яких ми вирощуємо, забиваємо і споживаємо, ну, в колі своєї сім'ї. Так що, як воно буде далі, обов'язково вам буду все висвітлювати, показувати, але от неприємність така сталася. В принципі, нічого про це там не вказувало і нічого на це не вказувало, що буде якийсь мор. Всі кролики дуже активні, жвавенькі, гарно їдять, гарно себе почувають. Зранку приходимо, двоє кроликів в одній клітці лежить, ще один кролик в іншій клітці лежить поруч, ну, вже якби вони померли, і єдине, що було, от такий маленький крововилив із носової порожнини, в принципі, це от якраз і є такі явні, ну, вияви того, що це геморагічка. Так що, друзі, ну, все одно, якби, ми не опускаємо рук, звичайно, неприємно, звичайно, шкода, але, ну, це тваринництво. У тваринництві, якщо вам хтось там буде показувати, що супер-мега якісь результати, ніде нічого не помирає, все ідеально, то розвертайтесь і біжіть від таких порадників. Тваринництво взагалі завжди підрозумоває під собою такі от втрати, до яких ти ніколи не будеш готовий, але потрібно рухатися, потрібно працювати для того, щоб був розвиток, ріст, і, ну, знову ж таки, не потрібно опускати руки, ну, але тим не менш неприємна ситуація. Зараз же відправляємося до мене, будемо разом з вами готувати комбікорм безпосередньо для наших учасників. Безпосередньо комбікорм, який нам потрібно переробити у гранулу, тато уже підготував, привіз, залишив, нам його тільки залишається зволожити і переробити у гранулу. Значить, сюди в раціон цього комбікорму входить ячмінь, кукуруза, макуха соняшникова, премікс і трикальцій фосфат. Трішечки пізніше в пропорціях розкажу вам більш детальніше, що і як ми сюди додавали. Зараз же, друзі, зволожуємо наш комбікорм. Зволожуватися він буде у мене отут, в спеціальному тазику, за допомогою оцієї олійки. Десь в районі 150 грамів водички я використовую при зволоженні комбікорму для кроликів, тому що, ну, в раціоні досить чималенько макухи, і от якраз оцей комбікорм, він не потребує дуже багато води. Знову ж таки, я вже на протязі десь 2,5-3 місяців виготовляю його, ну, і тут якби досвід з часом він приходить, тому що спочатку я додавав трішечки більше води, зараз уже бачу, що потрібно додавати трішечки менше води, тому от таким чином працюємо. Значить, насипаємо, зволожуємо, запускаємо і прогріваємо наш гранулятор і приступаємо до виготовлення гранул. 150 грамів води, друзі, на 10 кг
телеграмів. Також неодноразово запитували мене, чому ми не використовуємо сіно, подрібнене саме для виготовлення цієї гранули. Друзі, якщо чесно, ну, сіно потрібно подрібнювати, це куча геморою. Сіно, якщо ми й даємо, то трішечки і окремо. Так що, ну, цей комбікорм, ми його виготовляємо вже досить довго, він непогано себе зарекомендував. Кролики гарно його поїдають, непогано ростуть, тому, ну, знімаємо із себе лишній, якби, геморой, зернова група і взагалі от всі компоненти для комбікорму перемішуються, подрібнюються, це набагато швидше і зручніше, просто, ну, от, елементарно відштовхуємось від цього. Таким чином, в принципі, все швиденько, легенько. Кельму купив для того, щоб не катюбли руки. Реально дуже класно, дуже зручно. Уже наловчився взагалі бомба. Тому що на початкових стадіях перетирав усе руками. Ну а зараз, от коли мінусова температура, перчатки намокають і тоді руки відмерзають. Так що комбікорм у нас зволожений. Він зараз, поки там буквально декілька хвилинок настоїться, прогріємо наш гранулятор і вперед. Так, друзі, прогріли і запустили нашого звіра. У нас вже, в принципі, робочий процес кипить. Одне відерце перебили. Ну, те, як прогрівав гранулятор, я вам не показував. Я думаю, процес тут досить звичний. Звичайну соняшникову макуху перед тим, як почати переробляти зернозуміш, засипаємо у бункер для того, щоб розігріти і підготувати нашу робочу частину до переробки гранули. Ну і потихеньку будемо працювати, переробляти наше зерно у таку, як би так сказати, смачну, поживну, корисну гранулку для наших кроликів. Так, друзі, переробили вже 3 відерця гранули. Зараз, ну, взагалі покажу вам якість гранули, будь ласка. Компетентні і знаючі люди, напишіть, будь ласка, нормальна якість чи ненормальна. Буде дуже цікаво почитати ваші думки. Робочий процес у нас кипить. Також дуже-дуже багато, друзі, питань поступає з приводу того, взагалі, якби, чому гранулу потрібно давати кроликам, тому що, ну, певні люди пишуть, що ми там просто зерно даємо, просто комбікорм звичайний даємо. Ну, якщо брати, якби, саме зерно, то, ну, тут елементарна відповідь. Якщо ви будете годувати там одним ячмінем або одною кукурузою, це буде максимально незбалансована годівля. Ну і можна, звичайно, приготувати звичайний комбікорм з додаванням усіх оцих компонентів, про які ми поговоримо трішечки пізніше, але єдиний нюанс і єдина проблема заключається в тому, що для кроликів оцей комбікорм, він дуже негативно може сказатися на їхньому здоров'ї, і це в свою чергу буде дуже негативно позначатися на рості і розвитку самих кроликів. Тому що, ну, от кролики, коли поїдають корм, вони вдихають повітря носиком, і оця от пилюка, яка характерна нашому комбікорму, вона попадає в носову порожнину, потім у дихальні шляхи, кролики починають кашляти, починаються респіраторні різного роду захворювання, проблеми, ну і нам це не потрібно. В гранулу ж ми закладаємо максимальну кількість компонентів, які дозволяють нам отримати гарний, якісний, збалансований комбікорм. Прибираємо якраз ці от проблеми, які можуть виникати із поїданням і при поїданні. Ну і сама гранула, вона набагато краще і швидше у нас буде засвоюватися у наших тварин. До того, як я придбав гранулятор і ми почали з татом готувати для наших кроликів гранулу, тато купував і там риб, б'ячий комбікорм, і пробував годувати самим зерном. Ну, в принципі, їдять, ростуть, але, ну, реально конверсія абсолютно не та.
В літню пору часу, в принципі, ми дуже сильно комбікормами не годуємо, трішечки підгодовуємо. Ну, а основну якраз, основний відсоток раціону у нас складають трави, тому що ми активно косимо, активно ними годуємо. Ну, і знову ж таки, собівартість продукції у нас значно знижується, тому що, ну, знову ж таки, повторюсь, всі тварини, яких ми тримаємо, вирощуємо, безпосередньо говорю про кроликів, ми їх тримаємо для себе. Так, друзі, робочий процес у нас завершено, закінчили переробку нашого комбікорму в гранулу. Та гранула, яка була перероблена спочатку, ну, я вам показував, вона так же само у мене охолоняла на мішечках, пересипав її назад в оцей тазик, який папа мені привіз. Два крайні відерця поки що охолоняють, все охолоне, пересипимо назад усе в наше корито і відправимо вже готовий комбікорм до тата на господарство. Значить, що стосується раціону. В районі там 50, можливо, трішечки з копійками комбікорму кілограм тато готував. Значить, раціон цього комбікорму: 20 кілограмів ячменю, 20 кілограмів кукурузи, 10 кілограмів соняшникової макухи з сухого віджиму обжареної, пів кілограма преміксу і 1 кілограм трикальцію фосфат. Ну, трішечки більше, ніж зазвичай, але нічого страшного, вреда від цього точно не буде. Так що, друзі, всім хочу подякувати за те, що додивились це відео до кінця. Дякую, що дивитесь відео. Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть питання, якщо вас буде щось цікавити. До нових зустрічей, друзі, з вами був канал Будні Свиновода. Я Тітаренко Олександр, до нових зустрічей.